Проєкт підготували, реконструкцію розпочали. У Кам'янському стартували роботи з відновлення системи водопостачання та водовідведення двох багатоповерхівок у мікрорайоні Романкового. Ці дома були запітані по водопроводу і збрасували каналізаційні стоки на каналізаційно-насосну станцію, яка знаходилася на території профілакторії Дніпровській. Профілакторія Дніпровській зараз знаходиться в стадії банкротства. Насоси не працюють вже багато років, постійно йдуть перебої з водою. Жителі будинків 17 та 18 по вулиці Гастелу кажуть, у міськводоканалі вже забули, як воно, коли в будинку постійно є вода, а аварії не порушують нормальний ритм життя. Для них же останні 10 років після закриття профілакторію – суцільне випробування. Жителі стали заложниками той ситуації, яка склалась на даний момент на санаторії Дніпровській. Звісно, допомагали своїми силами, якщо случали засори, виїжджали, устраняли. Якщо случались пориви, навіть на території санаторії Дніпровській, ми розуміли, що жителі залишились без води, тому водоканал виїжджав, устраняв вже за власний кошт своїми силами, устраняв аварійні ситуації в будь-яке час суток, зимою. Щоб нарешті вирішити проблеми з водопостачанням та водовідведенням, міська влада розробила проєкт реконструкції та будівництва нових комунікацій. Він передбачає врізання мереж в інший напірний водовід, а також зведення невеликої насосної станції для відводу стоків в існуючі мережі міськводоканалу. Завершити всі роботи планують протягом місяця-півтора. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».